Доброго вечора. Час програми «Кредит довіри». Наступна година нашого ефіру присвячена таким злободенним темам. Отарина полонених верховини. Репортаж з піднебесних вівчарських кошар. Трудова міграція і соціальні аспекти суспільства. Понад 14 тисяч закарпатців шукають роботу. Сучасний ринок праці і скільки коштує створення робочого місця. Пасажирське перевезення на ринку транспортних послуг та Ужгород у дзеркалі автомобільного перевантаження. Сироварська справа на Закарпатті хоч і скрипить, але продовжується, стверджують старожили гірських районів. На наші щедрі верховинські плаї місяць травень покликав численні отари з молитвою, почестями, троїстими музиками і туканом із бринзою не обходяться жодні проводи на полонини. Аби чебанувати, треба добрі ноги мати, кажуть горяни. Про секрети верховинської професії у програмі «Кредиту довіри». Провідною галуззю тваринництва на Закарпатті є вівчарська справа. Її розвиток набув розмаху в останні роки, коли державний та обласний бюджети спрямували значну підтримку на утримання традиційних фермерських господарств. Якщо порівняти чисельність поголів'я з початку року, то на початок року, станом на 1 січня, в області утримали 175 тисяч голів. Тобто ми бачимо, що зараз вже 229, тобто збільшилася чисельність поголів'я. Якщо порівнювати з 2005 роком, то поголів'я зросло на 50%. Вагомою була державна підтримка розвитку вівчарства. І дуже вагомою і впливовою є підтримка на обласному рівні розвитку вівчарства. Тобто люди, які утримували від 1 до 10 голів поголів'я вівці, маток і ярок старше 1 року, утримували за наявне поголів'я і за його приріст. І зараз у нас діє програма підтримки тваринництва і птахівництва в області на 2010-2015 роки. Програма з розвитку вівчарства на Закарпатті постійно вдосконалюється. З 2011 року фінансову підтримку отримують не тільки особисті господарства населення, але й підприємства, юридичні особи. Фермерства, які утримують 100 і більше вівцематок і ярок віком 1 рік, отримують фінансову допомогу з обласного бюджету. В минулому році таку допомогу отримали 10 фермерських господарств та майже 1400 особистих. Газди задоволені, бо все ж краще, ніж сам на сам займатися промислом, що не має альтернативи. А тому і справа розвивається людям на користь, а державі на славу. Вони отримують підтримку з обласного бюджету до 100 гривень за голову на вівцематок, від яких отримано приплід. Особисті господарства населення утримують за наявне поголів'я до 50 гривень за голову, а за прирощене поголів'я до 100 гривень за голову. 666 тисяч гривень пішло з обласного бюджету на виконання цієї програми, пішло власникам овець, пішло на розвиток вівчарства. 187 тисяч пішло на розвиток вівчарства в господарствах юридичних осіб, а 479 пішло на підтримку вівчарства у особистих господарствах населення. Сучасні підприємства з вівчарської справи випасають овець на орендованих земельних паях населення, що дісталися їм після реорганізації колишніх підприємств. Власні господарства підтверджуються довідкою із сільської ради, коли вони утримують не менше 10 голів овець і кіз. 47 літо. Я вівчар такий. Мене не є, що я наймаю вівчарю. Я від дзвонка до дзвонка. Я від Дмитрія, то від Юрія до Дмитрія. Скільки місяців? 6 місяців. 6 місяців та 2 дні. І ви не буваєте вдома? А десь буває, але мусить десь мало зайти, мало сюди-туди. А хто ще з вами вівчарить? Ну, я наймаю собі до помічнику, що допомагають мені, мусять. Ну, я їм плачу по 3 тисячі гривень у місяць. У гірському Тячівському районі утримується четверта частина поголів'я області – 61 тисяча голів овець та кіз. У рейтингу розвитку наступними є Рахівський, Міжгірський, Хуський та Іршавський райони. У цих районах протягом року суттєво зросли господарства. У деяких чисельність збільшилася на 20-30%. Ходив малий такий з 10 років за дідом туди. Зганяв вівчі сперва і допомагав туди заганяти. Ну і далі батько був за діда і допомагав батькові і так. По наслідству то і я. Це сільська отара.
вся, ну, доки у нас були колгоспні, то було батько, а далі колгоспа не стало, і ми потім самі вже собі набираємо, людська худоба, і заганяють там люди весну. Осінню роздаємо їм на покрови, до покрив, і потім кожному, кожен приходить собі газда і забирає, розчитується за худобу, що зійшло, що не зійшло з полонини, і до весни. Зимують собі кожен вдома. І потім навесні 1 мая, вже як Юрія буде, тоді збирають їх і до осені. Програма розвитку вівчарства на Закарпатті також передбачає розвиток інфраструктури для ведення господарства. Зокрема, збільшення поголів'я овець та кіз зумовило створення цехів для переробки молока на сир та бринзу. В горах потрібні міцні ноги, а на вулицях міста – якісні дороги, тротуари і задовільна робота громадського транспорту. Все про транспортну інфраструктуру та пасажирські перевезення дізнаємося на прикладі обласного центру. В студію кредиту довіри завітали директор автотранспортного підприємства «Ужгородське АТП 12107» Володимир Козун та заступник Ужгородського міського голови Юрій Беляков. Юрій Володимирович керує транспортну галузь міста і є головою комісії з проведення конкурсу та координації роботи автомобільного транспорту Ужгородської міської ради. Вітаю вас у нашій студії. Пане Юрію, місто Ужгород перевантажене транспортом. Це очевидно, тому що ми щодня спостерігаємо на вулицях міста багато автомобілів. Чи є якесь співвідношення інфраструктури на міста до кількості транспорту, яка є на сьогодні? То, що у нас місто не готове до такого обсягу транспорту, до такої кількості транспорту, це однозначно. Місто, коли розбудовувалось раніше, воно було розраховано ще, скажімо так, в радянські часи на 15-20 тисяч одиниць транспорту. На сьогоднішній день в нас їх більше 40 тисяч. Тобто місто більше ніж вдвічі перегружено транспортом. Ми бачимо, що наше автомобільне місто і все, що з ним пов'язане, з транспортом, це цілий, можливо сказати, навіть такий спектр питань, які потрібно вирішувати. Я пропоную подивитися сюжет, який підготували наші режисери, щоб означити ці питання, а далі ми розвинемо тему. Якість пасажирських перевезень на дорогах Закарпаття відображає суть специфічної системи транспортної інфраструктури, створеної в Україні за роки незалежності. У питаннях пасажирських перевезень держава досягнула певного апогею. За кількістю ліцензійних перевізників ми перевершили європейські країни, що призвело до неможливості врегулювання ряду комплексних проблем. Коли криза у нас відбулася в 90-х роках, значить, щоб закрити ринок перевезень, тоді ж ні в кого коштів не було, допустили до ринку перевезень всіх, кого хто тільки хотів це робити. Люди працювали, не сплачуючи ні податки, ні нічого. І зараз в Україні перевізників, які отримали ліцензію більше, ніж у всій Європі, якщо так сумарно порахувати. Тобто в нас люба особа, яка має транспортний засіб, може отримати ліцензію на перевезення. Багаторічний досвід показав, що приватний сектор, який працює на спрощеній системі оподаткування, на ринку пасажирських перевезень переймається тільки власними інтересами. Доля працівників поза межею соціального захисту та вдосконалення професійної майстерності водіїв. На жаль, діюче законодавство дозволяє займатися цим видом діяльності як підприємства, які працюють на загальній системі оподаткування, так і приватним перевізникам, які працюють на спрощеній системі оподаткування. Тому якихось таких санкцій або обмежень влада міста не може до них приймати. Вони навіть в кращій ситуації, як, наприклад, підприємство АТП 12107, тому що ми десь сплачуємо набагато більше податків, відрахувань. Водії приватних перевізників з журналістами спілкуватися відмовляються. Своє незадоволення умовами праці та дорогами воліють тримати при собі. Водії Ужгородського АТП 12107 з проблемами діляться охоче. Порядок на дорогах вже було, бігає так, як на Краснодонці не можна заїхати. Ану, пройдіть тепер же, чи можеш там заїхати. Машини при вході ставляти і все. А йде загранична машина, зразу видно, не же такими номерами, що не купували. А коли йде словак або чех, він стане і пропускає.
А наші летять, як... Нема побаги до автобусу, то не впускають із того. Тут треба чекати деколи по 10 минут, щоб виїхати. Сьогодні дороги погані. Мало того, що дорога в город такий якийсь, ну, як вам казати, зупинки. Ну, а так, ну, не можна ні на зупинку, наприклад, на культосвітньому, там зовсім не знаєш, як ставати. Яма на ямі. Особливо коло гайки. А перевозка? Там кисати та штрафують. Людям як? Людям краще, щоб була кругла ціна. Звичайний поверхневий аналіз автотранспортної галузі міста дає змогу зрозуміти основні причини кульгування транспортної інфраструктури. Це неякісні, вузькі, необлаштовані у повній мірі відповідними знаками дороги та цінова політика, яка не дозволяє оновлювати автомобільні парки. От в місті у нас є 20 перевізників. Чи створили вони на сьогодні конкурентне середовище? Чи є в нас дійсно конкуренція у місті серед перевізників? Ну, серед перевізників конкуренції як такої бути не може, тому що кожен з них виконує перевезення по окремому маршруту. Тому що вимогою, з якою вони йшли на конкурс в 2010 році, було те, що один перевізник має обслуговувати один маршрут. Це не так, як раніше, якщо на маршруті було декілька приватних підприємців. Задля того, щоб покращити саме автомобільні перевезення, тому і було прийнято таке рішення. І не може бути конкуренції ще в тому, в нас немає муніципального автотранспорту, як в інших обласних центрах. Особливо там, де є електротранспорт. Електротранспорт в основному муніципальний. Тобто ваша комісія – це така, можна сказати, структура консервативна, яка от такі умови написала, і під ці умови наші перевізники працюють? В принципі, ну, так визначено законодавством. Ні, ну, конкуренція є під час проведення конкурсу. Тобто там немає, невідомо, хто буде переможець, на якому маршруті. Любий перевізник може подати на будь-який маршрут. Все, якщо він відповідає умовам конкурсу, він може виграти один чи декілька маршрутів. Так що конкуренція є на цьому етапі в місті Ужгороді. А далі вже, якщо перевізник не виконує умови договору із замовником, вони можуть його позбавити, і такі факти були, і призначають іншого перевізника, проводять інший конкурс, і знову ж там можуть участвувати всі учасники, які хочуть працювати. Ну, які відповідають вимогам про закону? Скільки у нас юридичних осіб-перевізників і приватних осіб? Бо тут, коли я працювала над матеріалом, я трошечки відчула різницю, чому я заговорила про конкурентне середовище. Очевидно, це по-іншому називається, але різниця є. Значить, ну, на сьогоднішній день у нас більше юридичних осіб, ніж приватних серед перевізників. І, в принципі, були створені такі умови, щоб заходили більше юридичні особи, тобто вимога була наступна. Кожен перевізник має мати свою базу для можливості обслуговування автотранспорту, для відстою автотранспорту і для здійснення випуску автотранспорту згідно вимог. От. І тому, в принципі, більшість перевізників у нас все ж таки юридичні особи. Але приватні особи не звільняються від тої відповідальності так само, як і юридичні. Вони так само мають свої бази автомобільні, де здійснюють ремонт, догляд за машинами, випуск їхній відповідно до законодавства. Так що вони всі в рівних умовах і виконують одні з ті самі обов'язки. Вони, можливо, виконують умови конкурсу, які перед ними ставляться, але є ще і, напевно, якась і соціальні аспекти, соціальна сторона працевлаштування. Чи перевіряються, скажімо, водії на виконання колективних договорів підприємствами? Оце питання мене цікавило. Значить, у них єдина є різниця в оподаткуванні. Інших різниць немає. Офіційна робоча сила зареєстрована, тобто ті самі водії, які обов'язково мають вимоги медичного огляду, скажімо так, стажу водіння, офіційної реєстрації в органах соціальних, податкові, всюди. Тобто для них вимоги ці для всіх однакові. І обов'язково проводяться перевірки, тому що в нашій, скажімо так, диспетчерській службі є списки всіх водіїв з кожного підприємства, і диспетчера під час проведення своїх дій, скажімо так, на маршрутах, вони це вправі перевірити.
Пане Володимире, ваше підприємство одне із найстарших у місті. Власне, воно збережена база і з попереднього періоду, і сьогодні. Чи вдалося стабілізувати виробництво за тих умов, які маємо зараз? І над чим треба працювати? Наше підприємство дійсно ще з 54-го року. Але після 90-х років ми досягли самого більшого спаду. І зараз у нас, скажімо, на підприємстві працює 240 працівників, близько 140 водіїв. І вже от кілька років поспіль у нас приблизно стабільна обстановка. Значить, кількість персоналу стабільна, і зараз ми бачимо якісь перспективи, що будемо розвиватися далі, будемо нарощувати свої обсяги перевезень. Тобто цей час був необхідний для того, щоб це виробництво стабілізувалося, не можна було по-іншому. Що впливає на це? По-іншому не можна було, тому що в першу чергу законодавча база. Ще візьмемо недавно, кілька років назад, коли приватні перевізники практично нічого не сплачували, скажімо так, до бюджету, то зараз вже приблизно, хоч вони на спрощеній системі оподаткування, але вже їхній рівень сплати податків підтягується десь до тих підприємств, які є на загальній системі оподаткування, хоча зараз все одно вигідніше на спрощеній працювати. Ну, і це вже нас десь ставить в рівні умови. Коли є рівні умови, тоді і рівна конкуренція якась може бути. Так, тому десь ми так бачимо якесь світло в кінці тунелю. Ну, це дійсно позитивна така нота, але знову ж таки щодо кількості перевізників. Україна догнала Європу по кількості перевізників, бо й перевершила. Є ж така статистика. Можливо, оця саме треба оптимізувати і ще далі, можливо, це би покращило роботу і наблизило нас до муніципального транспорту в місті. Над муніципальним транспортом в місті ми думаємо на протязі цих 2,5-3 років. Но досвід показує по Україні, я не беру Європу, бо ми живемо зараз в Україні. Досвід показує про те, що весь муніципальний транспорт є дотаційним. І, на жаль, в муніципальному транспорті на сьогоднішній день є заборгованості по зарплатам і є проблеми з ремонтом автотранспорту, тому що бюджет цього не тягне. І все лежить на плечах акціонерних товариств, ті, хто взяли на себе цей обов'язок робити. Ну, ви знаєте, зараз в державі в цілому взагалі йде тенденція до того, щоб залучати до вирішення проблем комунальних міст, приватних інвесторів. Тому що держава власними грошима не може справитися з цим. Але в них так само, як і всюди в державі, в них існують свої проблеми. Проблеми заключаються в чому? В недостатності фінансування, наприклад, покриття збитків за перевезення пільгових пасажирів. На сьогоднішній день, ну, скажімо відверто, є борги перед перевізниками. Є. Вони перевозять безкоштовно, згідно законодавства. Так, є питання, тому що до нас звертаються люди зі скаргами, з заявами, що там не захотіли брати, там гривню дайте замість двох. Є факти. От. Але держава боргує їм гроші за це. І ці гроші... Це державний бюджет. Це державний бюджет. От. А ці гроші так само, як і плата по тарифу за перевезення, вони впливають на технічний стан автомобілів. От дані моніторингу, які проводило управління соціального захисту населення міста Ужгорода, так, в цьому році, там десь приблизно 50 чоловік було задіяно 3 дні. І вони показують, що кількість пільговиків, яка перевозиться нами, держава може оплатити тільки третю частину вартості цього перевезення. Розумієте, який масштаб це? Наприклад, за минулий рік більше мільйона тієї роботи гривень, що нами виконано, нами не було оплачено. В цьому році ця сума вже сягає близько 800 тисяч. Я маю на увазі та робота, яка виконана і не прийнята до оплати. Інша робота, яка прийнята до оплати, також не повністю оплачена. Так що десь такі масштаби, за ці кошти можна оновлювати парк.
і нормально можна було б оновлювати. Це один із напрямків, який би дозволяв це робити, якщо б вчасно платили кошти. Так, а ми їх просто не отримуємо або отримуємо із запізненням мінімум на 3 місяці. Ну це ж питання повинно бути роз'яснено, якби не один рік вже воно стоїть. Що по законодавству планується з цього питання? Якісь пропозиції будуть вирішуватися? Значить, зараз у Верховній Раді лежить абсолютно новий проєкт закону про автомобільний транспорт. Ну і там вносяться зміни в цей закон. Ну, наприклад, тут по тій темі, що ми зараз говорили про перевезення соціально незахищених людей, тобто які мають пільги. Значить, є такий проєкт, що буде вводитись адресна допомога. Тобто кожній людині, яка має пільги, замість пільг буде надаватися адресна допомога до пенсії, там, до зарплати. От, це вже визначиться, скажімо так, в Верховній Раді, в Кабміні. Але зараз людина не буде мати пільгового проїзду за ці кошти, які їй будуть надаватися в допомогу, не будуть просто платити безпосередньо перевізнику. І так можна десь передбачити, що із запізнення будуть люди отримувати кошти, поки ми стабілізуємо цю сферу. Можна так на сьогоднішній день, скажімо так, в бюджетних сферах, в пенсіях, ну, поки що немає таких затримок у виплаті. Тобто, все залежить, чи обмежить кількість пільговиків. Ну, наприклад, зараз там по місту ужують порядка 25 тисяч осіб, які мають право на безкоштовний проїзд, розумієте? Є люди працюючі, є тут соціальна несправедливість, тому дійсно, якщо б пільги мали тільки ті, хто дійсно не має коштів, щоб оплатити автобус, а не всі так підряд, можливо, держава це могла забезпечити. А зараз там, скажімо, якщо брати цю суму, яка на місто Ужгород виділена, якщо сказати всім пільговикам, що от вам буде видано по 50 гривень на рік, і ви за ці кошти можете возитися, так, вони скажуть, нам цього мало. А прийдуть за цими коштами всі люди, розумієте? Тому, по-любому, це треба вирішувати трошки інакше, обмежувати кількість пільговиків і серед пільговиків обмежувати кількість тих, хто може отримувати ці кошти. Ця нова політика зараз в нас дуже актуальна, тому що квиток 2 гривні 30 копійок, які запроваджені з 1 травня, оскаржений в судовому порядку. Яка ситуація зараз? Ми мусимо про це сказати нашим глядачам. На сьогоднішній день ситуація наступна. Значить, міськвиконкомом було подано апеляцію. І зараз чекаємо до розгляду в апеляції цієї справи. Але на мій погляд, як, скажімо так, фахівця, це чисто популістичне рішення. Тому що економічне обґрунтування підняття ціни, воно було ще в прошлому році, по великому рахунку. Це хтось так із громадян вирішив оскаржити із свого точки, з такої суб'єктивної точки зору, так? Це не просто громадян, це представники одної з політичних сил, які хочуть показати, що вони якоби захищають народ. Якоби. Причому не дивлячись ні на економічні чинники, ні на що. Я їм запропонував, чому ви зараз не встати з плакатами перед заправкою, зніміть ціну на бензин, чому зараз не встати з плакатами ще десь, зніміть там ціну. Тобто цілий комплекс питань, які ви маєте обговорення. Певно, що так. Пане Володимире, обґрунтуйте все ж таки ту ціну, оскільки ви представник фірми-перевізника, юридичної особи. Звичайно, ми були одним із ініціаторів, щоб оптимізувати вартість проїзду, тому що вартість у 2 гривні не забезпечувала рентабельності перевезень. І це подавалося, і міськвиконком проводив моніторинги двічі. Один раз за розпорядженням, це по всіх пасажирах, інший раз за розпорядженням міського голови по пільгових категоріях пасажирів. І 2 рази там було задіяно десь порядка 50 людей із соціальних служб міста Ужгорода, управління соцзахисту. Тобто це все було, а суд в своєму рішенні зіслався, що не проведений моніторинг, тому що він не опублікований. Ну це такий масив інформації, де його опублікувати? Мабуть, ніхто і не звертався до міської ради, щоб показати оці дані, які проводилися. Крім того, сама цей наказ міністерства про затвердження методики розрахунку тарифів, він передбачає або на підставі наших даних, ну перевізника даних, подавати ці розрахунки, або на підставі моніторингу. В даному випадку було і те, і інше. Тобто ми подали розрахунки на підставі власних даних і виходили на вартість 2,50.
міський голова тоді сказав, я хочу сам переконатися, що це так, і призначив моніторинг. Тобто це все було, і це, ну я не знаю, суд просто не вивчив, не залучив ні перевізників до цієї справи, рішення таке прийняв, не набуло воно законної сили, я думаю, що воно і не набуде законної сили. На сьогоднішній день ми продовжуємо на тому настоювати, що вартість повинна бути 2,50, вже і в сусідніх областях також до цього підтягуються, і думаю, що ми будемо ще повторно подавати з тим, що було 2,50. Зараз все залежить від апеляційного суду. Тобто, коли він його прийме до розгляду і коли він розгляне. Тобто, значить, заява нами апеляційна була подана вчасно. Там скільки? Апеляція на протязі 10 днів ми подали, здається, на 5-й день заяву у Львівський апеляційний суд. І тому зараз тільки чекаємо їхнього рішення про прийняття до розгляду і розгляду по суті самої справи. Значить, хочеться говорити про те, як буде покращена транспортна інфраструктура в місті? Щоб було і водіям зручніше обслуговувати пасажирів, щоб якась розв'язка була в місті по тих місцях, де би мало бути менше транспорту? Які програми сьогодні розроблені і над ними працюєте? Зараз міськвиконкомом залученням фахівців розроблена схема транспортного руху по місту Ужгороду. Зараз комісія буде приймати цей документ. Передбачається встановлення від 800 до 900 нових знаків по цілому місту. Це просто тягне за собою досить великі кошти. І тому ця програма розрахована до 2015 року. Тому що встановлення цих знаків, ну це приблизно десь біля 600 тисяч гривень. Одномоментно виділити таку суму коштів ми не в змозі. І тому зробили цю програму на 3 роки. Частина знаків буде встановлена в цьому році, ну і плюс наступні роки. Значить, ця схема розроблялася з урахуванням того, що місто перевантажено транспортом, то є перше. Друге, щоб кожна вулиця відповідала правилам дорожнього руху та її технічному стану. На сьогоднішній день у нас, якщо ви бачите, у місті дуже велике, не то що засилля, дуже багато великовагового транспорту. На будівництво, на розгрузку до супермаркетів, до інших магазинів, по продовольчим, на продовольчим товарам і так далі. На сьогоднішній день вже комісію з безпеки транспортного руху було прийнято рішення про встановлення знаків, про заборону в'їзду транспортних засобів великої ваги. Вони розбивають повністю наші дороги, які не пристосовані вже до такого транспорту. Це обмеження обов'язково будемо робити. Плюс ведемо переговори з тими комерційними об'єктами, які потребують під'їзду саме такого великого транспорту, про те, щоб саме вони слідкували за дорогою, яка знаходиться на під'їзді до них, тому що, наприклад, взяти нову лінію. Великий транспорт підходить до неї по завозі товару, великий транспорт після закупки товару, або, наприклад, Беркут взяти, там, де дійсно стройматеріали відгружаються великими машинами. Десь, в принципі, досягнемо домовлення, щоб вони разом спільно з міською владою доглядали за дорогами. Ну, є такі деякі пару супермаркетів, з якими поки що згоди не досягли. Ну, нічого, будемо працювати над тим. От. Що хотілося б звернути ще на що увагу? Якраз по нашому міському транспорту. Подивіться зупинки міського транспорту. Дуже багато легкових машин ставлять в безпосередній близькості від зупинок і на самих зупинках. Хоча по правилам дорожнього руху заборонено ставити машини ближче 10 метрів. Для того, щоб маршрутний автобус міг спокійно заїхати, зробити посадку-висадку пасажирів і поїхати. І поїхати, як передбачається це правилам дорожнього руху, що учасники мають пропустити. Володимир Іванович, ваші водії мені, до речі, теж скаржилися про те, що на зупинках
неможливо іноді виїхати. І, ну, це ж питання комплексне. Державна автоінспекція, напевно. Я не знаю, якісь чергування, коли є пряме порушення, це ж можна номер записати машини. Провелися якісь такі акції, можливо, би легше було нам і переїжджати, і по місту рухатися. На жаль, ми якраз знову опираємося в законодавство. Якщо пам'ятаєте, раніше була така практика, її називали в лапках «листи щастя», де гаїшники підходили, визначали факт порушення конкретним автомобілем, під дворник, скажімо так, чіпляли повідомлення, що просимо прибути на адмінкомісію, от, і людину або штрафували, або на перший раз попереджали. Потім це законодавством заборонили. У нас заборонено блокування автотранспорту, заборонена евакуація автотранспорту, заборонена фото-відеофіксація порушень. А з яких причин це заборонили? Чому заборонили? Це було заборонено згідно з рішенням з одних, знову таки, скажімо так, із кишенькових судів. Розумієте? Зараз знову в Верховній Раді лежить законопроект для того, щоб це дозволити. Я розумію, що багатьом це не сподобається. Не сподобається власникам машин, які порушують. Але це потрібно робити, обов'язково потрібно робити. Тому що, перше, після проведення оптимізації в міліції сильно скоротили відділ ДАІ в місті Ужгороді. Тобто, фактично, на дороги в місті Ужгороді виїжджає, на сутки заступає два екіпажі. А що таке два екіпажі на наше місто? Це нічого. Це говорить про те, що якщо машина стоїть, наприклад, в забороненому місці, гаїшник не буде цілий день стояти коло неї, чекати, поки прийде хазяїн і скласти на нього протокол. Тим більше хазяїн побачить, що стоїть людина в формі біля машини. Ну, нехай стоїть разом з машиною. І пішком або на громадському транспорті добирається додому. Тобто це необхідно повернути оці фіксації, бо вони допоможуть вирішити це питання? Це обов'язково необхідно повернути. Спасибі вам, пане Юрію. Володимире Івановичу, новий законопроект, який, власне, на обговоренні зараз, чи всі активно його вивчають, допоможе працювати вашому підприємству в якій частині? Що вас там тішить? Зараз і новий закон, нова редакція закону про автомобільний транспорт підготовлена і вже розміщена для обговорення. І внесення змін до постанови Кабінету міністрів про надання послуг пасажирського автомобільного транспорту і постанови про проведення конкурсів. Значить, і там, ну, по-перше, будуть додаткові зобов'язання для перевізників, так? Додаткові зобов'язання для органів влади, для замовників перевезень. Вже всі автобуси, просто зараз от місто піднімало питання, щоб встановити камери, так, на кінцевих зупинках автобусів. Ми, наприклад, вже зв'язувалися з комунальною фірмою цей парк відео, да, щоб ці камери встановлювати. А вже в цій постанові Кабінету міністрів в проєкті прописано, що всі автобуси повинні бути обладнані GPS-навігаторами. Значить, місто як замовник повинно створити автоматизовану систему диспетчерського управління і в єдиному от такому програмному комплексі, щоб бачити всі автобуси, всіх перевізників, які в даний час працюють в місті, де вони знаходяться, у всіх точках. Так? Тобто вже якби оце питання камери на кінцевих зупинках, воно вже, мабуть, буде менш актуальне, чим зараз, що прописуються ще більш такі жорсткі умови в постанові Кабінету міністрів. Вона була опублікована десь проєкт 27 квітня, значить, місяць на обговорення і повинен бути десь до червня прийнято. Ну, це добре, коли кілька напрямків контролю є. Це ж, ну, якби, ви знаєте, покращує ситуацію. Що я хотів би додати. От у мене є тут пояснена записка до проєкту закону України про автомобільний транспорт. Є досить такі непогані речі, але знаєте, що мені не сподобалось? Фінансово-економічне обґрунтування реалізації проєкту акта не потребує додаткового фінансування з державного бюджету. Тобто, про що це говорить? Це говорить про те, що, ну, ми вже два роки говоримо про відеореєстратори в автобусах, про встановлення датчиків GPRS, про те, щоб зробити єдину диспетчерську, скажімо так, автоматизовану, щоб по комп'ютерам дивитися, де яка машина, в який момент знаходиться. От, і що з нею відбувається, але ми не можемо визначитися, за чий кошт це робити.
Тому що по нашому підрахунку, тоді десь півтора роки тому назад, це мало коштувати десь близько мільйона гривень, якщо брати розрахунок на 200 транспортних засобів у нас в місті Ужгороді. Тобто це сама техніка, її встановлення, створення диспетчерського пункту, оригінальне ліцензоване програмне забезпечення, ну і далі робота. Якщо це буде прописано в законодавстві, в принципі, я вже перевізникам говорив на зустрічах при проведенні нарад про те, що зараз ми їх не можемо заставити фактично це зробити за власний кошт, тому що ну, вони є окремі юридичні особи, вони на сьогоднішній день виконують ті умови договору, по яким вони виконали конкурс, тобто це може бути тільки, скажімо так, добровільно спільний діалог. Якщо це буде прописано в законодавстві, то поки що я не бачу тут визначення, за чиї гроші це буде робитися, тому що в міському бюджеті таких коштів, на жаль, немає. Якщо це буде зобов'язано перевізників, то це одна справа, як вони на це дивляться, бо це комплекс проблем. Володимир Іванович, як ви на це дивитеся, якщо вас очікує? Ну, з цього приводу вже неодноразово на комісії це питання розглядалося і в принципі, в цілому перевізники це десь сприймають позитивно. Одне це, що треба потратитися. Треба потратитися на ці всі речі одноразово, ну і щомісячно, звичайно, обслуговування це також буде. Ну і питання у нас було про тарифи. Звичайно, воно кудись відкладеться. Воно відкладеться на вартість перевезень. Це ж воно по-інакшому не може бути, тому що за які кошти це зробити. Якщо вже там прописано, що з державного бюджету на це нічого не буде, тим більше, що це компетенція місцевого самоврядування, розумієте? Тому перевізники це нормально сприймають. І це, що зараз також, наприклад, є вже, по-моєму, постанови підписані, що Укртрансінспекції надано право самостійно зупиняти перевізників для перевірки, для контролю, ті, які працюють нелегально, затримувати автобуси на штрафплощадку, це також воно більш легалізує цей ринок перевезень, тому ну, по місту немає таких проблем, а при міській, міжміські перевезення це дуже масове явище, коли використовуються автобуси до 8 місць, які їдуть перед автобусами регулярних сполучень і фактично підбирають платних пасажирів. Юрій Володимирович, можна сподіватися на те, що наступна конкурсна комісія і ще більше звузить коло перевізників? Ну, я вже попередив всіх перевізників, що на наступний конкурс обов'язково будуть вимоги по GPS-у, по відеореєстраторам, по тому, що буде прийматися більш новий транспорт для перевезення, щоб їх якось заохотити, обновлювати парк. Рівень культури обслуговування не входить в перелік вас? Рівень культури обслуговування, ви знаєте, я завжди так говорю, хто такі водії? Водії це наші сини, брати, батьки і так далі. Вони виховуються насамперед в нашому суспільстві, в нашій сім'ї. І як ми його виховали, так він до нас і відноситься. Ми не можемо в якісь рамки заганяти, якщо людина психологічно і морально десь може не стримана і так далі. Ну, а я так прогнозую, що до наступного конкурсу, на наступному конкурсі кількість перевізників зменшиться і по місту в тому числі, тому що так зараз виписуються нормативні документи, по яких буде проводитись конкурс, що зможуть його виграти в основному тільки юридичні особи, якщо вони подадуть, тому що там, по-перше, потрібно буде за рік подавати середню зарплату працівників, щоб вона була не нижче мінімальної. Значить, інші такі критерії, як колективно, тобто за це все йде нарахування балів, а виграє той перевізник, який набрав більшу кількість балів. Так? Наприклад, чи є у підприємства колективний договір, чи підприємство має власну матеріальну технічну базу для обслуговування автомобілів. Ну і ще от кілька таких критерій, по яких, наприклад, приватний перевізник, якщо він не приєднається до когось, він просто не виграє. Тобто я так прогнозую, що кількість все ж таки зменшиться. Критерії, в принципі, об'єктивні і вони обнадіюють нас на краще. Я вам дякую за відповіді. Хочу нагадати, що гостями студії «Кредиту довіри» були заступник Ужгородського міського голови Юрій Беляков та директор автотранспортного підприємства АТП 12107 Володимир Козун.
Стабільна робота у межах місця проживання – найкращий показник соціально-економічного розвитку держави. На Закарпатті, на жаль, завжди бракувало робочих місць, тож питання трудової міграції актуальне і водночас болюче. Нині закарпатці суттєво розширили географію не тільки за кордоном, але й в межах України. Протягом квітня-травня в Україні триває робота щодо аналізу стану міграційних процесів сільського населення. Про ринок праці і трудові ресурси – далі у сюжеті. За даними Департаменту соціального захисту, в Закарпатті з початку року створено понад 6 тисяч робочих місць, що зберігає позитивну динаміку і стабільність у цій сфері. На ринку праці діють різні форми пошуку роботи. Однак нові робочі місця – ключове завдання державної програми зайнятості населення. В порівнянні з минулим роком у нас рівень зайнятості із 56,5 зріс на 1%. А рівень безробіття з 9,5 впав, скажімо, на 2 відсоткових пункти. Але ж він є ще нижчий, ніж середній по Україні. Тобто з якихось загроз або якихось піків на ринку праці не відбувається. За сприянням обласної служби зайнятості працевлаштовується біля 20 тисяч наших краян щороку із динамікою позитивною. Динаміка позитивна не в рази, але ж у 1,5%. Але ж світ є. Бо, кажімо, Закарпаття спокон віків з дідів-прадідів була праця на Одеська область. І наші діди і прадіди шукали роботу далеко за теренами Закарпаття. Від Франції і аж до заокеану, до Америки. Легальна трудова міграція населення в сучасних умовах набула ширших обрисів. У пошуках заробітку закарпатці виїжджають як в сусідні райони, так і за межі області. Понад 14 тисяч громадян в Закарпатті нині мають статус безробітного. Більшість із них – з гірських районів області. Тому міграція суттєво впливає на покращення показника зайнятості населення. Ми довозимо наших людей із гірських районів на Ядзаки, в Ужгород. Тобто міграція є у нас трудова і внутрі області, і за межами області на території України, бо хочу сказати, що кожен безробітний або будь-який житель Закарпаття, або і не Закарпаття, який хоче знати ситуацію на ринку праці, ситуацію про вакансії, може зайти у будь-який центр зайнятості на Закарпатті, будь-якому районі, і побачити всі не тільки наявні вакансії, а й умови роботи, умови оплати, скажімо, які є на території України, чи то в Донецьку, чи то Івано-Франківську. Послуги з працевлаштування на ринку праці надають і рекрутингові агенції. Попри підготовку і підбір персоналу, здійснення моніторингу, вони теж виконують замовлення на сезонні роботи, що свідчить про закарпатську складову трудової міграції. Замовлення на працевлаштування на сезонні літні роботи вже почалися з кінця зими. Безумовно, основним із роботодавців залишається це Одеса та Крим. Там найбільше вакансій, тому що це, ну, скажімо, більш літні курортні місця відпочинку. Так? Що стосується Карпат, менше, так як гарячим сезоном для Карпат завжди була зима. За межами області трудові мігранти працюють здебільшого у сфері туристичних послуг та виконують будівельно-монтажні роботи. Така праця має сезонний характер і тільки тимчасово забезпечує роботою. Зайнятість населення – це не тільки трудова міграція, яка нині дає об'єктивну оцінку на ринку праці. Законодавством регульовані нові форми пошуку праці та створення робочих місць. Про все дізнаємося від гостя програми «Кредиту довіри», а ним є директор Закарпатського обласного центру зайнятості Юрій Фущич. Доброго вечора, пане Юрію. Доброго вечора. З початку року минуло 4 місяці. Який стан справ на ринку праці в Закарпатті? Ситуація на ринку праці області є стабільною. Що я під цим словом розумію? Я хочу сказати, що в порівнянні з минулим роком рівень зайнятості наших краян, закарпатців, зріс і складає 57,5%. Це більше, як було у минулому році. І, відповідно, рівень безробіття, він знизився, але ж він ще далеко
не є такий, як середній по Україні, бо 8,7 і 7,5%. Що це значить? Це значить то, що хоч динаміка позитивна є, але зайнятість наших закарпатців в порівнянні з іншими областями знаходиться у другій половині областей, або це говорить про те, що ще далеко недостатньо робочих місць у нас на Закарпатті. Не дивлячись на те, що Закарпаття завжди було працевлаштовною областю, я би хотів сказати, що і штатні працівники практично рівень, якщо порівнювати з березнем місяцем, невелика кількість, але 600 штатних працівників стало більше, яких було в березні. І ведеться робота по створенню робочих місць із паралельним, відповідно, ліквідацією старих, але все ж таки теж динаміка є незначною, але позитивною. Основні гравці на ринку області – це ті ж великі ринкоутворюючі підприємства, які працюють на давальницькій сировині, особливо автомобільної промисловості, я маю на увазі Автомотив Виноградово, Наш Єврокар, Ядзакі і Джебіл. Головна увага – це малий і середній бізнес і саме розвиток цієї галузі. І, значить, іншими словами, я би хотів сказати, що ситуація стабільна, є вакансії, але, на жаль, тих, хто шукає роботу, є значно більше. Я зрозуміла, що ринок наш праці органічний. Чи відбувся перерозподіл вакансій? Можливо, одні місця робочі ліквідовуються, другі створюються в межах області? Великих змін не відбулося. Найзначне скорочення відбулося у берегу, бо практично закритий або 1800 працівників з початку року вивільнилися. Вони ж десь 900 знайшли ж місце на іншому підприємстві в Берегові. Інша частина перейшла в Мукачево і практично із 1860 вивільнених до служби зайнятості за працевлаштуванням звернулося тільки 400 наших закарпатців. Але я би ще хотів сказати, що аналізуючи минулий рік, 4 місяці цього року, практично спільна робота громадськості, влади, служби зайнятості з роботодавцями спільно дала такий результат, що заплановувалось вивільнити, кажімо, у минулому році 14 тисяч, вивільнилось 2 тисячі. У цьому році або практично 10% від тих, що планують вивільнити, спільна ця робота органів влади, служби зайнятості з роботодавцями допомагає зберегти ринок праці від таких різких коливань. І тому чогось неординарного не відбулося, але ж і надалі є це проблемою, проблемою тою, що на одне робоче місце в Закарпатті на сьогодні претендує 10 бажаючих. Це досить. Сьогодні ринок праці України, зокрема Закарпатський центр обласний, має чудові умови для роботи, всі можливості для того, щоб людина могла скористатися послугами вашими. Однак створити робоче місце, для цього потрібні аспекти які? Нового я нічого не скажу. Зрозуміло, для того, щоб відкрити власну справу, створити нове робоче місце, потрібні кошти. Звідки ці можуть бути кошти? Це або кредити, це або іноземні інвестиції, або власні інвестиції, або це допомога держави на створення надання тих пріоритетів фінансових, щоб створити нове робоче місце. Я хочу сказати ціну. Ціна сьогодні нового робочого місця, вона коливається практично у різних галузях від 8 до 15 тисяч умовних одиниць. Це кошти великі. В минулому році був прийнятий новий закон, підписаний президентом, і з січня вступив у силу. Він надає, одна із його головних векторів – це допомогти або сприяти створенню нових робочих місць. Бо тільки створення нових робочих місць знизить напругу на ринку праці, і кожен громадянин, бажаючий, буде мати легше знайти потрібну роботу. В чому це на сьогодні, хто стимулюється? Стимулюються ті роботодавці, які створюють нові робочі місця, вони звільняються на 50% єдиного соціального внеску. Це, скажімо, плюс. Стимулюються ті роботодавці, які створюють
робочі місця із гідною оплатою праці. Цифра визначена. Це зарплата не менше 3 мінімальних. Мінімальна сьогодні 1147 гривень. Значить, хто має, скажімо, там 4 тисячі і більше зарплати, то той роботодавець теж має компенсацію цього єдиного соціального внеску. Це є стимул його для створення нових робочих місць. Ну і відповідно над цим працює здебільшого Закарпатська обласна державна адміністрація спільно із підприємствами, щоб створити сприятливий інвестиційний клімат, щоб йшли до нас, створили нові робочі місця, а закарпатці мали пристойну роботу. Чи вдається створювати вам робочі місця у межах вашого центру за рахунок цих відрахувань і соціального фонду? Дякую. Ну, не наша функція. Ми створювати робочі місця не можемо. Ми є державні службовці, але ж ми сприяємо цьому. Я би тут назвав таку цифру, що із січня місяця 94 закарпатці, які були безробітними, за сприянням служби зайнятості вони пройшли відповідне перенавчання, їм допомогли скласти бізнес-план і вони відкрили власну справу. 94 чоловіки за 4 місяці поточного року відкрили власну справу. Це є плюс, тому що це, ну, поки що найманих немає, не є працівників. Хто це є? Це здебільшого молоді люди. Важко знайти роботу молодим людям. 52 цих чоловік – це є особи віком до 35 років. Двоє з них – інвалідів. Це є та робота служби зайнятості, коли ми допомагаємо нашим краянам, бажаючим відкрити власну справу, а це ж і є створення нового робочого місця. Чи в те число входить перше робоче місце? Знайшли перше робоче місце, з початку року всього тільки 12 закарпатців, але ж теж я би хотів наголосити, що саме цей новий закон, який вступив, він і надає перевагу для першого робочого місця, бо держава компенсує роботодавцю повністю єдиний соціальний внесок. Це є перше, якщо він взяв людину, яка закінчила вуз, є відповідний перелік професій. Інше, що надає стимул для першого робочого місця, і теж воно описано в цьому законі, сьогодні кожен роботодавець хоче молодого працівника, але ж разом з тим і високопрофесійного. А як правило, так буває, хіба? А як правило, так не завжди буває і рідко буває, я би інакше сказав. І саме тому тепер студенти денної форми навчання мають право проходити практику на підприємстві до півроку із відкриттям трудової книжки і закінчивши вуз, він вже має трудову книжку, має досвід і, як правило, мета цього так, щоб зразу закінчивши, він мав уже куди піти робити, мав відповідний досвід. То такий певний період довіри вже молодому працівнику дається. Ну, розробники закону над цим подумали. Я називаю ті плюси, які є в законі, що краще буде, бо на сьогодні, дивлячись той дисбаланс між попитом і пропозицією робочої сили на ринку праці Закарпаття і України в цілому, це цю напругу зменшить. Пане Юрію, дуже важливо питання трудової міграції. Що б ми не казали, ну вона покращує показники на ринку праці, в системі зайнятості. Тут є плюси і мінуси. Давайте спершу про плюси. Де наші люди, наші громадяни їздять заробляти кошти? Де ви їх працевлаштовуєте? Дякую. Я би хотів тут сказати і наступне. Сьогодні, крім питань зайнятості, до нашої функції відноситься питання трудової міграції. Це визначено положенням про службу і затверджено 16 січня президентом України. Що відбувається в Закарпатті? Є внутрішня міграція, я б її так, ми її поділимо, давайте, і зовнішня міграція. Майже Україна, безперечно. Спочатку скажемо про внутрішню міграцію. Ну, говорячи мовою цифр, від січня за 4 місяці поточного року за сприянням служби зайнятості роботу отримало 6400 наших краян. З них безробітних 2300. 2300 безробітних, бо це ті, які мають уже статус безробітного. 600 із цих
2300 людей знайшли роботу за нашим сприянням не там, де вони проживають. Це є міграція внутрі області, кажімо, жителі Міжгірського, Воловецького району працюють в Ужгороді. Або із всіх працевлаштованих Волівцем майже 40% працевлаштовано за межами Воловецького району. Це є внутрішня міграція і це є добре, бо ну, на сьогодні, як ми говорили про навантаження по області в цілому, що сьогодні ми маємо там 1320 вакансій, є, а потребують, стоять на обліку або шукають роботу майже 15 тисяч. То у Волівці на сьогодні є 17 вакансій, а майже 1900 жителі Воловецького району шукають роботу за допомогою служби зайнятості. Проблемними є гірські райони, ну, як завжди. Як завжди, у нас здебільшого десконцентровані вакансії в Ужгороді, у Ужгородському районі, Мукачеві, Виноградові, кажімо. А гірські райони, як найбільше там великого виробництва немає, і здебільшого значно або більше половини людей працюють у бюджетній, так званій бюджетній сфері. Тобто виробництва, як такого великих робочих вільних місць на сьогодні немає. Значить, це я би сказав відносно до позитива, бо це наші закарпатці, вони знайшли роботу, працюють в нас в області. Є міграція за межі області. Ну, наша співпраця йде з усіма нашими колегами на теренах України, і особливо це сезонні роботи, де нас запрошують і Херсонська область, і Чернігівська область, і Одеська область, і місто Київ. Що би я хотів сказати за другу частину, не дуже таку позитивну, або з різного боку дивитися, це міграція за межі України. Значить, на сьогодні про мову цифр я не скажу, бо ми саме тепер проводимо ще не закінчене обстеження, де ми детальніше хотів знати, де працюють наші закарпатці. Бо ми знаємо, що вони працюють і в Москві, вони працюють і в Америці, і багато їх працює в Європі. І ця цифра буде, ну, я десь так передбачаємо, біля 100 тисяч наших мешканців. Це ми подивимося, що коли ми маємо 1 250 000 населення, штатних працівників на сьогодні 185 тисяч, то значить, більше половини працюють за кордоном. І далеко не всі, вони там працюють легально, і є інші ризики. Найкраще робоче місце – це вдома, і навіть якщо б міграція відбувалася, то в межах області України, бо все ж таки сьогодні в Європі теж відстань між роботою і проживанням досить велика. Ми про це знаємо, що якби на роботу люди їздять і машинами. Тут вже такого немає, такої проблеми в межах України. Новий закон, про який ви трошечки згадали, які нові норми вводить? Щось такого цікавого? Він обговорюється зараз іще? Ну, я скажу, що позитивні тенденції нового закону або позитивні вектори – це один і основний, щоб сприяти створенню нових робочих місць. Що треба знати нашим краянам? Шановні краяни, значить, перше, новий закон дає право кожному закарпатцю отримати статус безробітного з першого дня, ані з восьмого. З восьмого, якщо і служба зайнятості, і той, хто шукає, не зуміли знайти роботу для шукаючого, тоді з восьмого дня він отримує допомогу по безробіттю. Якщо до нового закону, кажімо, виплата допомоги по безробіттю не могла перевищувати середню зарплату по кожному із 27 регіонів України. То сьогодні це чітка цифра, це цифра 4 мінімальні, не більше 4 мінімальних зарплат, тобто що в Закарпатті, що в Києві. Це є позитивно. Позитивним є те, що багато переваг або переваг надається тим людям, які не можуть на рівних умовах конкурувати на ринку праці. А це і чоловіки, яким за 50, яким 10 років і менше до пенсійного віку. То тут вони йдуть у категорію пільгових, або значить, це пільгова категорія. Хочу сказати, що новий закон передбачає стимулювання роботодавців на селі, створення робочих місць саме на селі. Бо якщо молодий спеціаліст працювати на село, він колись
називалися це підйомні, ну, 10 мінімальних зарплат він отримає для підтримки там далі, якщо отримує житло спочатку від підприємства і організації, пропрацювавши більше 10 років, вже то йому залишається. Це є теж плюси. Є плюси те, що от тут дуже життя йде вперед. Транснаціональні компанії, вони сьогодні, міграція робочої сили, вона йде у всьому світі, але завжди треба висококваліфікованих, високопрофесійну робочу силу. Вона ціниться дорожче і вона затребувана. І саме тому, згідно нового закону, кожен українець старше 45 років, який має трудовий стаж більше 15 років, може отримати ваучер і здобути або іншу професію. Що таке ваучер? Це практично 11 400 гривень в ньому є, де він це може звернути і як перенавчитися або здобути, підвищити кваліфікацію, здобути то, чого йому бракує, працюючи. От працюючий працює, а йому треба знання, скажімо, англійської мови. Час такої вимагає нових форм, пошуку роботи. І я дякую вам за відповіді. Юрій Фущич був гостем програми «Кредиту довіри», директор Закарпатського обласного центру зайнятості. На цьому ефір завершується. Хто шукає роботу з бажанням, обов'язково досягне мети. Хто планує відпустку, бажаю вдало провести час і набратися енергії від природи. Кредит довіри у червні теж відпочиває. Бережіть себе і свої сім'ї. Не забувайте про батьків. Хай щастить!